Унікальні кінострічки унікальних режисерів. Чи не всіх щотижня безкоштовно демонструють кіно? Не для широкої аудиторії. Студент Рафаель приїхав в Чернівці по обміну. Головна любов його життя – кіно. В Німеччині він відвідував пари теорії кінематографу. В Чернівцях – покази унікальних фільмів кіноклубу «Картон». Чудова можливість побачити ті фільми, які не є популярними, але лише тому, що вони не касові. Тут я побачив багато чудових фільмів, про які навіть не чув. «Картон» – класичний кіноклуб, який діє в Чернівцях з 2011 року. Тут зустрічаються люди, які дивляться і роблять кіно, пишуть критику і читають її, або просто… Люблять так десь, як я. Жан Побе – автор багатьох мистецьких проєктів в Чернівцях. Але найголовніше – кіно як мистецтво в Чернівцях відкрив саме він. Фільми відомих і не зовсім режисерів, фільми не для широкої аудиторії, фільми, які не показують в звичайних кінотеатрах. Майже кожен місяць в кіноклубі тематичний. В березні, квітні фільми режисерів, які межують, які діють на межі відеоарту, візуальних мистецтв, класичних і кінематографу. Незважаючи на нестандартність, ці фільми також знаходять свого глядача. Це не просто зняти для того, щоб отримати гроші, для того, щоб прийшла публіка, а саме ідейні фільми, які вартують того, щоб їх подивитися, але по якійсь причині не вся аудиторія, не всі чернівці їх бачать. Такі фільми, вони наштовхують на якісь нові думки, розвивають людей і є особливими, на відміну від тих, які показують зазвичай в кінотеатрах. Світова кіноіндустрія намагається довести: фільми – це розваги і заробіток грошей. В цьому кіноклубі наполягають: кіно – це мистецтво. Традиційно – четвер, літературне кафе – 19:00.